Другу добу Москва стоїть у заторах, і хоча комунальні служби працюють наповну, відновити нормальний рух не вдається. До прибирання снігу залучили 36 тисяч двірників та 16 тисяч одиниць техніки. За один день у російській столиці випала третина місячної норми снігу. Через негоду сталося майже 2 тисячі ДТП. А протяжність заторів сягала 60 кілометрів. Сервіс Яндекс.Пробки прогнозує, що ситуація на дорогах Москви залишиться напруженою принаймні до нового року.